Сьогодні взяти у банку готівковий кредит – не проблема. За декілька годин можна отримати від кілька сотень до десятків тисяч гривень. Але досить часто однією із умов отримання суттєвої суми кредиту є наявність у позичальника-поручителя. Якщо таке є, вважайте, що бажана сума у вашій кишені. Проте проблеми починаються тоді, коли кредитні кошти потрібно повертати, а боржник їх виплатити не може або не хоче. І тоді поручитель автоматично із гаранта перетворюється на заручника ситуації. Отже, що таке поручительство, чим воно загрожує і чи можна його припинити, дивіться далі. Сьогодні дуже часто ми чуємо скарги від близьких та знайомих, що їм дзвонять працівники банків чи навіть колектори і вимагають сплатити борг за кредитом, якого вони не брали. Одного дня подзвонили і пані Галині. І почали угрожати, що вони приїдуть ко мені додому, що вони повибивають всі стекла, що вони візьмуть дубинку, посадять мене на ту дубинку і стануть во всі сторони крутити на цій дубинці. Ну і виражались, звісно, вони нецензурною бранью. Пізніше з'ясувалось, що син жінки ще у вересні в одній фінансовій компанії отримав швидку позику, але втратив роботу і розрахуватись вчасно не зміг. Отже, кредитори почали психологічний тиск на матір. Сьогодні отримати позику у фінустанові чи кредит у банку не проблематично. У цьому ми пересвідчились особисто. Мені треба 5 тисяч кредиту взяти. Що мені для цього треба? Паспорт, код і ваше, якщо офіційно ви трудоустроєні, то можете підтвердити. Фінансові установи, що видають швидкі позики, також не дуже цікавляться платоспроможністю позичальника. Хочете гроші? Будь ласка. Головне – надати контакти ваших рідних чи друзів. А скажіть, будь ласка, що мені, які документи потрібні? Паспорт, код. Так. І справка доходів, желательно, буде можливість? Вряд чи він мені дасть. Можна тоді і без справки. А номери телефонів – це нічого не потрібно? Ну, вже не робочий номер телефону. Ну, либо вашего непосредственно начальника, либо там, если есть офис, номер телефона офиса. Если вы находитесь в браке, мобильный супруга и два мобильных номера телефона людей, которые подтвердят вашу личность. Необхідність надання таких контактів в усіх установах аргументують однаково. А для чого ці номери потрібні? Їм будуть прозвання для підтвердження вашої личності. І все. Отже, я за спрощеною системою отримую гроші, а проблеми у разі невиплати мною боргу гарантовані зовсім іншим людям. Але про це кредитори замовчують. На гачок боргових вимагачів потрапила і Крістіна. З серпня її тероризують колектори за кредит, який в декількох установах взяла її вже колишня колега. Дзвінки спочатку починались не часто, но звонили, говорили, знаете, такую-то, такую-то, она у нас взяла деньги, вы можете ей передать информацию. Ну, как бы это все сначала было культурно и хорошо, а потом эти звонки стали более частыми и более назойливыми, и о том, что вот вы передайте, а вы найдите, даже если вы не знаете. Как бы меня никто не спрашивал, хочу я быть поручителем, не хочу я быть поручителем. Просто давали мой номер, давали мои данные. З часом, окрім дзвінків, жінка почала отримувати повідомлення з погрозами. Хоча, запевняє, ніяких договорів поручительства не підписувала. Сообщення приходять, як будто я той чоловік, який взяв, і що ви повинні віддати, що там ми заберемо ваше імущество. Страшно було. От, як будто це я взяла, от настільки внушалось, що це я взяла і ви повинні віддати. Головна мета кредиторів – отримати гроші. Отож і навіюють непричетним до кредиту людям, що вони поручителі і несуть відповідальність за борги позичальника. Адвокат Дмитро Сіхарулідзе зазначає, такі твердження безпідставні. В такому випадку у вас не виникає ні одного обов'язку перед кредитором, никакого, то есть, потому что вы не являетесь поручителем, даже если вы добровольно давали номер, тем самым вы просто подтверждали, что вы знаете человека, но никоим образом не поручались за то, что он будет исполнять надлежащим образом свои обязательства. Поэтому, скажем так, никаких юридических рисков финансовых у вас нету. Хоча існують випадки, коли банк цілком законно може змусити вас сплатити кредит, якого ви не брали, а лише виступили поручителем позичальника.
Понятие поручительства у нас определено в Гражданском кодексе, и поручительство – это обеспечение обязательства. Это один из видов обеспечения обязательства. Поручитель поручается перед кредитором за надлежащее исполнение должником своих обязательств. Я вирішила перевірити, наскільки реально знайти серед сторонніх осіб того, хто погодиться стати моїм поручителем. Про допомогу звертаюсь до колег. Аби більше ніхто не скористався довірливістю цих людей, їхнє обличчя ми не показуємо. Вручайте, потрібен кредит до кінця місяця. Я його віддам 10 тисяч. Поручитель потрібен. Не, Наташ, ну як для тебе, то в принципі без проблем, мабуть. Тобто, дивіться, паспорт потрібен, і зі мною з'їздити в банк, поставити підписи, там тільки ваші дані, і все, більше нічого. І я його віддаю в кінці місяця. А у нас ніяких проблем не буде? Ні, ну ви ж мене знаєте, я ж віддам. Нужна помощь. Яка? Я хочу взяти кредит, виступиш поручителем. А ти мені не кидай? Ні, ну ти ж мене знаєш, до кінця місяця я віддам, мені треба взяти 10 тисяч. Можете выступить моим поручителем? Мне на месяц надо взять в банке 20 тысяч гривен. Да, конечно. Слід завжди пам'ятати, що статус поручителя виникає лише після підписання договору про поруку за кредитом. Законодатель устанавливает обязательную письменную форму для договора поручительства, то есть обязательная письменная форма, поэтому ну, для такого вида, ну тоже условно говоря, можно назвать это видом поручительства, как ипотека, как залог, то есть там обязательная нотариальная форма. То есть когда договор надлежащим образом оформлен, тогда возникают правоотношения. Поручитель, поручаясь за должника, должен быть на 100% уверен, что он сможет исполнить свои обязательства и в том, что он сможет повлиять на должника, чтобы он исполнил свои обязательства. Адже у разі порушення боржником свого зобов'язання кредитор може стягнути борг з поручителя. Ответственность поручителя и должника солидарная. То есть это не субсидиарная ответственность, где то есть, да, там он отвечает половиной, там, или платит половину долга, солидарно. То есть для кредитора неважно будет, он имеет право обратиться как к поручителю, не обращаясь даже к должнику о взыскании долга, то есть в полном размере. Он может обратиться к должнику без поручителя, он может обратиться к ним обоим, подать потом исполнительные листы в исполнительную службу и ждать, с кого быстрее взыщут. Если сумма небольшая, то будут искать доходы в виде зарплаты, пенсии, то есть отчислять с нее. Если эта сумма большая, то имеют право наложить арест на все имущество и взыскивать ну, любое имущество, которое принадлежит поручителю. Але вимагати з поручителя погашення боргу банк може лише в зазначений термін. Есть срок действия договора, во-первых, поручительства. Это тот срок, который указан в договоре поручительства. Если же этот срок не указан, то этот срок исчисляется в течение 6 месяцев с момента возникновения права требования. То есть, когда у банка появилось право требовать с должника исполнения обязательства, он обязан в течение полугода обратиться с этим требованием к поручителю. Если он не обратился, порука считается такой, которая припинена. Є ще декілька ситуацій, коли поручитель може не виконувати своїх зобов'язань перед кредитором. Увеличение обязательств должника без согласования с поручителем. Это может быть повышение процентной ставки по договору, то есть без согласования с поручителем, то есть это повышает ответственность должника, и поручитель уже не поручался за выполнение им обязательств именно в этом объеме. Это может быть не только увеличение процентной ставки, это может быть и какая-то форма реструктуризации, при которой срок действия договора увеличивается, но тем самым увеличивается и сумма конечного платежа, то есть абсолютная переплата по кредиту увеличивается, поэтому тоже поручитель уже не поручался за именно вот эту форму выполнения договора, то есть он поручался только в границах того кредитного договора, который был подписан изначально. Поэтому тоже очень часто встречались случаи, когда без согласия поручителей поднимались процентные ставки, менялись какие-то существенные условия договора, и это основание для припинення поруки. Ви також можете відмовитись від поручительства, якщо у договорі змінюється боржник. Должник може умереть, то есть будуть наслідники, вони наслідують не тільки права, но й обов'язки, да? То есть у них виникає обов'язаність оплачувати цей кредит, но ви вже не будете відповідати за, ну,
за их невыполнение, поскольку поручались вы именно за конкретную физособу. То есть, поэтому если меняется сторона в договоре, то есть должника, то тоже порука припиняется. Також у поручителя, окрім обов'язків, є певні права. Если банк обратился с требованием к поручителю исполнения обязательств должника, и поручитель добровольно исполнил эти обязательства, то к нему переходят все права кредитора по требованию с должника непосредственно. То есть поручитель становится как бы кредитором теперь этого должника, и сумму, которую, ну, бытовым языком погасил в банк, он имеет право требовать теперь как кредитор, требовать эту сумму с должника непосредственно. Поручитель обращается в суд с требованием, он является теперь кредитором, у него есть об этом все надлежащие уведомления от бывшего кредитора, о том, что он исполнил обязательства перед кредитором, и он обращается в суд со взысканием с должника этой суммы. Але чи буде що стягувати з боржника? Тож, щоб не потрапити в халепу і роками не віддавати свої гроші за чужий кредит, адвокат радить. Читати завжди договори. Договор кредитний, договор поручительства. Очень хорошо думати перед тим, як підписувати договор. Тобто, взвесити все за, проти. Ну, возможно, проще навіть відказати родственнику. Вы при этом не потеряете, я думаю, с ним каких-то отношений родственных. Возможно, будет какое-то у него временное огорчение, но поверьте, это гораздо хуже будет, когда он не будет исполнять обязательства, и эти обязательства будете, у вас отношения все равно в итоге испортятся. Это первое. Второе. Ну, по возможности, если это действительно обязательство, которое можно исполнить, то есть, ну, стимулировать должника к исполнению обязательств, следить за его кредитной дисциплиной, потому что теперь это и ваш уже, то есть, как бы долг, да, вы поручаетесь, то есть это и вашей проблемой, в частности, стало тоже. Якщо вже сталося так, що борг виник і кредитор розпочав проти вас судову процедуру, не зволікайте. Зверніться до юриста чи адвоката. Можливо, вам вдасться знайти рішення і отримати фінансову свободу. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».